На маленьку особисту трагедію перетворився матч Кубка України проти харківського «Локомотива» для кардиналівця Юрія Когута. За рахунку 7-7 у серії післяматчевих пенальті наш гравець послизнувся, а відтак вдарив невдало. Ну, пенальті – це лотерея. Будемо вважати, що сьогодні повезло нам. Втім, це була лише кульмінація сповненої драматизму гри. Перший тайм команди провели обережно, а після відпочинку залізничники притисли рівнян. Як наслідок, за 9 хвилин наша команда набрала 5 фолів. Причому останнє порушення перетворилося для Віталія Танського на другу жовту картку, а відтак на вилучення. Танського фол я не оправдаю. Я йому сказав, що, по-перше, що красна карточка – це гра в меншості, він пропускає слідуючу гру, і команда така, я кажу, рівня «Локомотива», вони наказують там за гру, за красну карточку в грі в більшості. І ймовірність того, що ми би відбились, маленька. Та у меншості кардинал грав недовго. Штрафний, що передував вилучення, одразу ж реалізував харків'янин Віталій Кисельов. Розраховувати на порятунок матчу у пасиві 5 фолів за більш ніж 10 хвилин до закінчення тайму рівнянам було непросто. Втім, кардинал максимально мобілізовано провів кінцівку гри. І за 58 секунд до завершення основного часу Олександр Вершинін замкнув простріл свого воротаря Віталія Денюшкіна. Команда суперників теж дуже серйозно підійшла до цього матчу. Також дуже внимательно ребята играли, и то, что матч закончился 1-1, наверное, это в какой-то мере определенная закономерность. У післяматчевих пенальті теж поступатися ніхто не хотів. В основній серії команди з 5 ударів забили по 4. Далі пробували до помилки. Усе завершилося під час 9-ї спроби. Когут послизнувся, натомість харків'янин Максим Воронін пробив невідпорно. Локомотив був сильніший в серії пенальті. Як кажуть, везе сильнішим. Таким чином до фіналу 8-ми Кубка України вийшов «Локомотив». Натомість «Кардинал» разом з «Єнакіївцем» та «Хмельницьким спортлідером» можуть тепер зосередитися на екстралізі. До речі, наступну гру чемпіонату рівняни проведуть знов-таки проти «Локомотива». Найближчого четверга клуби зустрінуться у Харкові. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».